П'ятницю ми з Людмилою Леонідовною мали таку нагоду, нас запросили, скажімо так, під егідою Ради Європи, яка проводила конференцію на тему «Вплив фінансової кризи на діяльність органів місцевого самоврядування і шляхи реформування системи місцевих бюджетів» за участю Міністерства фінансів, представників Кабінету міністрів, Асоціації фінансистів України. Тому конференція була досить змістовна і цікава. Суть цієї конференції така, що шведські експерти і інші іноземні експерти вивчили наше законодавство і зробили аналіз того впливу світової фінансової кризи на наповнення бюджету як державного, так і місцевого бюджету. І з аналізу сказали слідуюче, що основна маса бюджетів в Україні виконується, що стосується 113 місцевих бюджетів місцевого рівня, вони не виконуються. В тому числі це і бюджет нашого міста. На сьогодні ми маємо виконання нашого бюджету на 94%. Говорили і про те, що необхідно адаптувати європейське законодавство і приводили приклади Швеції та Угорщини щодо їхньої такої гарної практики для реформування бюджетів місцевого рівня. Тому, як кажуть, не треба ізобретати велосипед, він уже є, його треба просто взяти і цим скористатися. Начебто представники Міністерства фінансів почули те, що було рекомендовано експертами, але наскільки воно буде впроваджено, ми не можемо, на жаль, коли буде прийматися бюджет. На жаль, не можемо нічого гарантувати.